Чернігівські підприємці не втомлюються протестувати проти податківців. Якщо дрібні торгівці незадоволені змінами до податкового законодавства, то представники середнього та великого бізнесу Чернігівщини хочуть змін у керівництві обласної та місцевих фіскальних служб. Аби висловити свої вимоги до податківців, мітингувальники оголосили акцію протесту, зібралися під міською податковою та вирушили до обласного управління Державної фіскальної служби. При формуванні громадської ради, вже говорив мій колега, пан Дусяк пообіцяв в широкому форматі створити цю громадську раду, а створив, викинув усіх великих платників податків, він просто викинув із цієї громадської ради і створив собі карманну громадську раду, така, яка була раніше, розумієте? Я була в громадській раді, мені пропонували, але не ефективно працює. Якщо керівництво міської, обласної податкової інспекції зрозуміє, що роботодавці – це єдине ціле, які можуть підказати, які можуть разом вирішити питання наповнення місцевого бюджету, тоді буде ефект. От для цього ми всі і вийшли. Фіскальна служба має чути платників податків, бо це ми, платники податків, ми, роботодавці, ми, реальний сектор. Що ж відбувається? Відбувається ганебна ситуація, коли при формуванні громадської ради, при обласній фіскальній службі ми бачимо зухвале хамство, зухвале нехтування простими відносинами між платниками податків і фіскальною службою. Протестний мітинг зібрав чимало чернігівських підприємців і тих, хто зазвичай захищає їх права – членів різноманітних профспілок та громадських рад. Всі вони висловлювали свої вимоги до керівника фіскальної служби в області. Організатори мітингу озвучили резолюцію мітингу і вирушили з нею до головного податківця Чернігівщини. Звільнити керівника та заступників голови управління Державної фіскальної служби Чернігівської області. Терміново відшкодувати ПДВ експортерам області, які виконали доручення прем'єр-міністра України та збільшили експорт країни ЄС. Створити громадську раду при головному управлінні ДФС в Чернігівській області на законних підставах. І прискорити процедуру люстрації в органи ДФС Чернігівської області. Підприємці вимагали, аби начальник головного управління ДФС у Чернігівській області Степан Дусяк негайно написав заяву про звільнення. Той у відповідь запропонував все обговорити за круглим столом. Протестувальники заявили, що не підуть без заяви. Але тут несподівано у справу втрутилися молоді люди в одностроях та масках, які назвалися представниками чи то правого сектору, чи то батальйону АЗОВ. Сказали, що прибули, аби слідкувати за порядком. Але чернігівські підприємці заявили, що не знають цих хлопців і назвали їх провокаторами. В кабінеті зчинилася суперечка. Тут зайшли люди, яких ми не знаємо і яких ми не делегували. Ми вас назвали провокатором. Це боєць АЗОВ. Провокатором. Коли стало зовсім гаряче і дискусія зайшла в глухий кут, мітингувальники вийшли на вулицю і озвучили свій ультиматум – написати заяву про звільнення за 24 години. Вийшов і головний податківець, висловив свою позицію. Служба зайшла в процес люстрації і він почався. І тут ваша воля, ваше бажання і ваше право тут приймати участь. Попри все, мітингувальники оголосили акцію безстроковою. Розбили біля будівлі головного управління фіскальної служби намет, виклали шини, виставили плакати з гаслами і заявили, що не підуть, поки їх вимоги не виконають.